Звітну виставку своїх робіт у Сумській муніципальній галереї презентують живописці з різних міст України. Їхні традиції – збиратися на Путильщині вже кілька років. Під час пленеру митці надихаються красою природи, а враження відображають на полотні. Щоб зробити пленер, потрібно знайти кошти і потрібно знайти кращих виконавців. І це вдалося. Тут співпало таке у нас братство, як то кажуть, художників. Харків'янин Олександр Криушин участь у пленері бере вже вдруге. Говорить, у Путильщину неможливо не закохатися. Тому при плануванні виїзду художників жодних сумнівів щодо місця заходу не мав. Тростянець, по-моєму, ще где-то. Я Ігоря Едуардовича убедив, що не тільки в Путивлі. Тому що місце якесь дуже необычне, дуже атмосферне. Самі міста такі благодатні, різнообразні. Буквально на кожному шагу мотиви. Очень интересно. Ну, это уникальные места, безусловно, это исторические места, кроме того. У мріях митців написати ще й зимовий Путивль. Поки ж пропонують насолодитися осінніми краєвидами. Переглянути експозицію сумчани та гості міста мають змогу впродовж 2 тижнів. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.